друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Підрозділи ЗС РФ заблоковані на агрегатному заводі Вовчанську котел. Роси ЗМІ пишуть, що вже 2 дні окупанти намагаються деблокувати своїх на агрегатному заводі, але усі спроби провалюються. Росіяни на заводі постійно зазнають ударів наших авіабомб та артилерії. Кількість поранених та вбитих зростає. Відвезення медикаментів та запасів неможливе. Вони гинуть без боєприпасів, медикаментів, їжі та води. Понад 350 окупантів там ще залишається. Наблагають про коридори нашого переговірника. Вони намагалися розстріляти, тому перемовини з ними щодо здачі в полон уже більше ніхто не веде. Командири дуже злі. Один із неназваних військових заявив: ми пропонували їм здатися. 350 орків обміняти на наших хлопців. Це було б класно дуже, але вони відмовилися та постійно відкривають вогонь. Значить, в цьому котлі всі помруть. Крім того, за даними військових джерел, українська армія взяла під контроль південну частину позиції поблизу Авдіївки. Декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки. По відкритій загальній лінії просять пощади і помилування у Залужного та Сирського. Піднімають руки та просять коридор. Їм дали 2 години, аби скласти зброю та здатися. Інакше розстріл. Вони відкрили вогонь по переговірнику, не вийде ніхто. Залужний знову у штабі працює, допомагає Сирському. Ситуація буде різко змінюватися. Також підрозділи ЗСУ влаштували розгром групи російських десантників поблизу Мар'їнки, розбивши окупантів під час прориву у місто його південній частині. В інтернеті з'явилося зняте з безпілотника відео, на якому росіяни намагаються відстрілюватися, проте гинуть практично у повному складі. Українським військовим вдалося взяти під контроль напередодні кілька відразу позицій, на які дозволили закрити росіян у вогневому мішку. Після цього окупантів, які опинилися у низині, почали обстрілювати з дистанції. На опублікованих кадрах добре видно, як російські десантники під прикриттям бронетехніки відстрілюють від ЗСУ, проте в якийсь момент втрачають контроль над ситуацією та стають мішенями для українських військових. На другому відео добре видно, скільки солдатів ЗС РФ залишилося після бою там же. Після дозволу заходити бити по території РФ ситуація кардинально змінюється. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!